Осінні листя. Наталя Забіла. Від вітру коливаються пожовклі дерева, а листя з них зривається і пісеньку співа. Веселі танцюристими кружляєм у висоті. Листки, листочки, листики, червоні й золоті. Зриваємось ми з граями, з тополюк та беріз. Злітаємо, кружляємо і падаємо вниз. Та вітром знов піднесені, мчимо з височини. Нам радісно, нам весело, нам любо восени.